Україна, Грузія та Молдова підписали в Брюсселі угоди про асоціацію із Європейським Союзом. До цього часу Україна мала підписаною лише частину угоди, яку називали політичною. Решта ж документа, що називають економічною частиною, містить положення про створення повної та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. ЄС встановив перехідний період, упродовж якого українські експортери матимуть преференції для виходу на європейські ринки, а також матимуть можливість зберегти традиційних споживачів на внутрішніх ринках.